У грудні горіла зернесушилка. Причини і обставини інциденту висвітляються. Попередня версія здарення – порушення технологічного регламенту сушки. Інформація об узгаранні поступила у службу 101 з вулиці Фабричної у обласному центрі. Прибувши бойці МНС установили, що внутрі бункера зернесушилки відбулося горіння. На місці – щільне задимлення. Огонь поспів пошкодити 5 тонн насіння слонечника. Персонал і роботники МНС разом здолели вирятувати 11 тонн сімочок. Потерпілих серед людей нема.